Всім привіт! Ми їхали, їхали, що ми побачили? В Авеліно. Львівський парк розваг. Нітка? Далі йдемо, подивимось. Але дуже мало заряду лишилось. Ну щось знайдемо. Біжи. Ось тут і машинки. І все, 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 що тільки не хочу. Кафешка. О, дивись, мама прийшла. Дивись, а там ще, бачиш, дивись як. Туди діткам не можна, правда? Це для дорослих. Атракціон. О, тут теж якісь. Ну теж там, там старшим тільки можна. Так, то після 10, після 12 там років, чи після 14. Я не знаю, що ми попробуємо. Ти поїзд, ти що ж не хочеш? Я не знаю, зараз будемо дивитися. Аня, я італійської не знаю, будемо зараз питатись. Бабуся? Зараз будемо питатись, я не знаю італійської. Ok, uscite dalla pista. Ok, si va! Allora macchina rossa, macchina viola, macchina viola, fa fa rossa. E via, si gira! Così! Один жетончик, одна поїздка. Будемо чекати остальних. Біжи. Allora, ci siamo! Артем, чи катається? Приїхали. Ну, ми будемо сидіти. Аня. Там сідай, щоб була рівновага. Avanti chi deve salire, prego. Сідай, сідай, сідай. Ти забула про джипети.
так, захист. Я тебе разбавляю, ну там. Марки, не веселили. Здорово, Мари. Анюта, привет. О, тут для нас кресла. Для дочил. Там їздить. Темчик. Я не бачу. Ну, веloce. А я тут ти сюле мані, я їду веloce. Сюле мані. Там з бабою їду. Позика зі вартую. Бай. Темчик. Не бачу. Adesso lo facciamo più bello, però voglio dire tutti sulle mani anche la mamma, sulle mani. Dove sono le mani? Dove? Signora, sulle mani, che si mette più la mamma che la bimba, eh? Le mani, le mani, le mani, le mani, fai così che sono più veloce, niente paura. Ой, який дим! І скачали з димом. Екколо qui, ormini buzi buzi! Vai così che si va sulle le mare! Passiamo al primo passaggio, siamo pronti? Facciamo l'ultimo passaggio, dai sulle manine, sulle manine! Sulle mani, sulle mani, sulle mani! Ultimo passaggio! Ты куда тікаєш? Не тікаєш, все? Приїхали? Нюта, сподобалось? Нюта, сподобалось? Йдемо шукати маму. Йдемо, побігли. Біжи. О, як темно. Нюта, що ми приїхали додому, де що ми побачили? На будинку твісти. Апа, ящерки, їх тут багато, вони лазять по цьому, по стінку. О, побігла, побігла. Ага. Дивись, побігла. Їх тут багато є. Ага. Дуже тут багато. Йдемо додому. Ага.